Друге засідання 9-ї сесії Хустської районної ради можна назвати найоперативнішим за останній рік. Тривало воно менше години, однак найважливіші питання депутати таки розглянули. Внесли зміни до головного фінансового документу на 2017 рік і погасили заборгованість з виплати заробітної плати техпрацівникам навчальних закладів за 2 місяці. Чому обранці прийняли рішення розглянути сьогодні тільки 3 питання, а не всі, що планувалися попередньо, ми поцікавилися у голови ради опісля. У нас готується бюджетна сесія, і оця бюджетна сесія, ми плануємо, що в грудні місяці повинна ув'язати комплекс питань розвитку району на слідуючий 2018 рік. Відредагований порядок денний депутати затвердили в цілому і приступили до його розгляду. Розпочали із офіційної розповіді зі столиці щодо фінансової підтримки Хустського району. Було прийнято рішення звернутися у Кабінет міністрів, Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я і Міністерство фінансів щодо виділення додаткових державних субвенцій для погашення заборгованості по заробітній платі, а також по енергоносіям, які є у нас у відділі охорони здоров'я. Мінфін не врахував, що Хуст – місто обласного підпорядкування, і у нього окремий бюджет, тому, даючи рекомендації, недоцільно брати загальну цифру доходу і міста, і району, наголосив голова Хустської районної ради. Однак позитивні зрушення таки є, бо й стабілізаційну дотацію держави район нарешті отримав. 6 мільйонів 187 тисяч, із них 5 мільйонів 200 тисяч, вони йдуть чисто на виплату заробітної плати. Верніше, правильніше буде сказати, на виплату заборгованості по заробітній платі за вересень, жовтень і початок листопада місяця. Згідно з порядком денним сесії, спершу традиційно йшлося про депутатські звернення та запити, котре говорили про аварійні електричні опори у Купашневі та їхню заміну. Після чого мова пішла про виключення зі складу фракції партії блоку Петра Порошенка 2 районних депутатів – Сергія Келемена та Назарія Павлія. Причина цьому не вказана. Далі пряма мова. Які адресували це повідомлення, так що ми надалі з Сергієм Івановичем разом з Аллою Івановичем порадимося, як рухатися далі, як працювати далі. Ми перевіримо підставність прийняття даного повідомлення відповідно. Далі обранці внесли зміни до районного бюджету на поточний рік. Дохід району збільшився у кілька десятків мільйонів, тож кошти треба було оперативно спрямувати відповідно до розпоряджень. На цьому депутатський корпус завершив свою роботу. Бюджетну сесію готують на грудень.